Вітаю, 23 жовтня, 973-й день невтомної боротьби українців із російським агресором. Вночі ворог запустив 81 шахет та безпілотники невстановленого типу по країні. На ранок більшість з них збили сили ППО у 12 областях, зокрема й на Хмельниччині. Декілька локаційно втрачені. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Чергове засідання Красилівської міської ради. Члени виконкому розглянули 20 питань порядку денного та одноголосно підтримали рішення. Одне з них – визначення переліку та обсягу закупівель життєво необхідних товарів для військових. На адресу міської ради, як завжди, до нас приходить багато листів від військових частин про надання допомоги щодо придбання товарів, які вказують додатку, який додається до проекту рішення. Даним проектом пропоную затвердити перелік для здійснення закупівлі товарів для подальшої передачі військовим частинам для здійснення бойових завдань. Це дійсно наше традиційне рішення. Я дякую всім платникам податків, які дозволяють нам виконувати замовлення військових бойових частин. Я дякую нашим депутатам Красилівської міської ради, які на останній черговій сесії, позачерговій сесії, виділили додаткових 3 мільйони гривень для того, щоб ми могли виконувати замовлення бойових частин. І це вже 17 мільйонів в цьому році, які направлені з міського бюджету саме на підтримку Збройних сил України. І ми рухаємось далі і будемо так робити до перемоги. Крім цього, надали допомогу 6 учасникам війни, які отримали поранення під час виконання військового обов'язку в розмірі 20 тисяч гривень кожному, а також виділили двом жителям громади, члени сімей яких зникли безвісти на війні, фінансову підтримку в розмірі 20 тисяч гривень. До слова, це вже не перше таке рішення. 93 особам, які отримали поранення, період російсько-української війни надано допомогу на суму 1 мільйон 860 тисяч гривень. 20 членам сімей військовослужбовців, які зникли безвісти, надано допомогу в розмірі 400 тисяч гривень. Для 71 особи, члени сімей яких беруть безпосередню участь в бойових діях, період російсько-української війни надана грошова допомога у розмірі 408 тисяч 600. Слід відмітити, що вже третій рік поспіль найбільш Більша увага приділяється підтримці учасників бойових дій та їх сімей, а також родин загиблих воїнів. Навіки у пам'яті. На фасаді ліцею номер 13 у Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку герою Сергію Борщову. Його життя було наповнене спортом, малюванням та літературою. 15 років чоловік присвятив копірайтингу. У лютому 2022 року Сергій пішов на службу у 106-ту окрему бригаду ТРО. Кам'янчанин брав участь у форсуванні на річці Інгулець і боях за визволення Херсона. Захищав плацдарм в населеному пункті Кринки на правому березі Дніпра. 6 січня 2024 року Сергій загинув від кулі ворожого снайпера, виконуючи бойове завдання. Від сьогодні ім'я Сергія назавжди, навічно закарбовано у наших стінах школи і на дошці. На жаль, гинуть завжди кращі із кращих. Від сьогодні оця дошка буде нагадувати кожному, хто заходить на наше шкільне подвір'я, якою дорогою ціною платить Україна за незалежність і суверенітет. Ми втрачаємо надію за ту боротьбу, яку ведуть наші мужні герої. Звертаюся дійсно до молоді, ви наше майбутнє, і завжди пам'ятайте, якою ціною дістається воля цієї держави. Пам'ятайте за це завжди. Герої не вмирають. Проблеми ВПО, чимало скарг від переселенців з усіх регіонів країни надходять чи не щодня. Тож, аби розглянути умови проживання людей, які вимушені були евакуюватись із власних домівок та поспілкуватись з ними, на Хмельниччину з робочим візитом приїхала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених та інших осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми приїхали зараз сюди вже тимчасовою спеціальною комісію, щоб попрацювати тут декілька днів. Головне питання, з яким ми, в принципі, приїхали, це питання житла. Ми розуміємо, що питань багато і по медицині, і по працевлаштуванню, і по навчанню дітей, садочки, школи. Але головним питанням, яке, скажімо так, для людини ставить крапку в питанні залишатися тут чи їхати, не дай Бог, за кордон, або ще найгірше рішення, яке може бути, таких рішень з кожним днем у людей, на жаль,
жаль, все більше і більше це повертатися на тимчасову окупацію, але до себе додому, там, де є житло. Так ось саме питання житла ми зараз розглядаємо. По області ситуація, ну, мені здається, виглядає більш-менш нормально. В місті ми вчора попрацювали, багато зауважень. Наразі в області проживає близько 70 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Майже 3,5 тисячі людей поселені у державні комунальні заклади. Зокрема, у 59 функціонуючих місцях тимчасового проживання мешкає 2 тисячі осіб, у місцях колективного проживання – 1400, решта – 65 тисяч у приватному секторі. Більшість розсяду в Хмельницькому районі – це 42 731 людина. Найбільше – це Хмельницький, звісно ж, найбільша територіальна громада. Кам'янець-Подільський – понад 13 тисяч, Шепетівський район – понад 12 тисяч. Кількість ВПО, які отримують щомісячну допомогу, становить 17 301 особа. І у вересні 2024 року було виплачено допомоги на суму майже 60 мільйонів гривень. Обговорюючи тему розселення цієї категорії людей, виникає чимало проблемних питань, адже спеціально виділене та облаштоване житло є. Втім, людям, які вимушено втекли з власних домоволодінь через війну, доводиться платити за нього кошти. Приблизно до 1200 гривень щорік. Плюс освітлення і опалення. Проживають у виділених спеціальних кімнатах та квартирах для ВПО і сплачують, крім комунальних, ще й додаткові витрати за різні послуги. Я чоловік, троє дітей і моя мама. І ось ми платимо 6200, 5287. Прикладів таких додаткових витрат для переселенців в Україні чимало. Балансоутримувачі приміщень пояснюють збір коштів довгим надходженням компенсації від держави та відсутністю резервів у місцевих бюджетах на покриття таких витрат. Ці проблеми є і на Хмельниччині. І групи, які безпосередньо оглядали МТП та інші місця проживання, з'ясували, що там взагалі вимагають від людей 1200 гривень за так звану прибудинкову територію. При тому, що всі ремонти, все облаштування було здійснено за кошти міжнародних партнерів. На зауваження комісії та скарги внутрішньопереміщених осіб влада на місцях оперативно відреагувала, пообіцяли усунути ті порушення, які виявили під час моніторингу. Влада запевнила, пан Михайло, сьогодні дякую вам, що ви сьогодні і голова соцзахисту міста, дякуємо також. Обіцяли, що там будуть всі ті моменти, на які ми звернули увагу. Рука міської влади туди добереться, да, і наведе там порядок всюди. Тим паче, що ми вже вчора почали отримувати від звичайних людей подяку за те, що почалися зміни. Тож, аби не виникало додаткових витрат для вимушених переселенців, житло, яке надається їм для перебування, має бути внесено до переліку місць тимчасового проживання. Відповідно, і подані всі документи на компенсацію за комунальні послуги цієї категорії людей. Якщо ми говоримо про місця тимчасового проживання, то сьогодні в країні є в резервному фонді, і ці кошти держава, Кабінет міністрів виплачує всім закладам, які розміщують внутрішньопереміщених осіб за комунальні послуги. Держава виплачує, але не всі ці заклади хочуть подати ці документи. Держава готова компенсувати усім місцям тимчасового, головне зазначу, також приватним закладам, які розміщують людей. Тетяна Статнік, Ростислав Маслов, новини, 33 канал. Удосконалення навичок. Польські інструктори провели тренінг для надзвичайників Хмельниччини та сусідніх областей. Тут ДСНСівці пройшли навчання з домедичної допомоги на тренажерах віртуальної реальності. Отримані знання до медичних навичок за допомогою новітніх технологій дадуть змогу зменшити залучення персоналу до викладання. Адже навчання потребує лише окулярів та тренажера, а уся необхідна рятівнику інформація внесена у програму. За допомогою таких технологій у Польщі вже навчали українських рятувальників та колег з інших країн світу, тренуються за нею і військові. Тренування для старшокласників. На території стадіону Меджибіжського ліцею відбулось навчання з підготовки населення до національного спротиву. В заході взяли участь учні старших класів закладів загальної середньої освіти Меджибіжської громади. Під час навчання провели практичні заняття з основ військової підготовки, надання першої медичної допомоги та тактичної оборони. Інструктори продемонстрували учасникам, як діяти в умовах бойових дій, організувати евакуацію та забезпечити захист цивільного населення.
особливу увагу надали питанням координації зусиль у випадку потенційних загроз. До слова, такі заходи надважливі в умовах сучасних викликів для України. Погода на 24 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікується мінлива хмарність без опадів, але вночі та вранці буде туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 0 до плюс 5 градусів, вдень очікує до 9-14 градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі до плюс 1, плюс 3, а вдень до плюс 10, плюс 12 градусів. Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.